Волонтери Волині з Україною в серці. Уже 6 років жовтий мікроавтобус волонтерського центру «Серце патріота» їздить на схід нашої держави з допомогою та смаколиками від волинян для хлопців, які захищають нашу країну. Бито кожен має віддати бито долг нашої держави України. І кожен має дати, чоловік має дати своїм внукам, правнукам, щоб вони надальше, на дальнейшому, щоб вони жили в мирі. От. Щоб був мир. Це галичанин Андрій, який вже 3 роки захищає кордони нашої країни на Сході. Його мама, пані Оксана, каже, що ні її сльози, ні вмовляння не змогли відмовити сина йти в зону бойових дій. Адже відповідь Андрія завжди була одна – хто, як не я. Щоразу, коли волонтери центру «Серце патріота» вирушають на Схід, жінка намагається передати смачний привіт з дому. Адже знає, що така підтримка вкрай важлива не лише для Андрія, а й для кожного захисника. Ми молимося за них, щоб вони були живі, здорові, щоб кулі їх минали. Дівчата, як там важко, це ви не уявляєте просто собі. Які тяжкі ці ночі, ці дні, коли от буквально недавно 3 дні не дзвонив. То дуже ми спереживалися. А синові я хотіла би передати, хлопцям його я хотіла би передати. Ми з вами. І хай Господь Бог вас охороняє, Матінка Божа благословляє, щоб вам було все гаразд. Пані Оксана каже, що кожен з бійців є в першу чергу українцем, який боронить кордони нашої країни. Вже сьогодні «Серце патріота» їде в напрямку Маріуполя, Волновахи, Мар'їнки, щоб передати військовим теплі речі, малюнки від маленьких волинян, смачні домашні страви та багато інших потрібних речей для військових. Долучались до збору передачі бійцям всією областю. Керівник волонтерського центру «Серце патріота» Сергій Балицький каже, що їх на Сході уже чекають не лише волиняни, а й усі захисники. Ми не відокремлюємо від волинян, від київлян, бо це всі наші українці, де вони в одному бліндажі і вони захищають нас, тобто вони ведуть службу і ми повинні всім допомагати. Навіть як я приїжджаю, то я навіть і не розпитую, там, з якої області, бо вони всі для мене однакові. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук. Для новин на часі.